Я знаю, ти можеш. Так називається проєкт для жінок-переселенок. Покликаний підтримати тих, хто зважився реалізувати власну бізнес-ідею. У Дніпрі семінар відбувся вперше завдяки співпраці ЕЛОС Україна та Німеччини. Людмила прийшла, бо у свої 64 відчуває неабиякий потенціал і прагне розвитку. Однак їй бракує знань і досвіду, тож тут вона розраховує знайти партнерів для майбутнього проєкту. Теж цікаво, от були в Києві так багато кафе, просто їх таке враження, що вони розмножились. І це теж дуже цікаво, але одні не потягнути було б непогано, якби, може, тут з'явився кілька людей, жінок, які б хотіли цим займатися. Учасниць проєкту будуть супроводжувати менторки – жінки, які вже пройшли шлях створення бізнесу з нуля та стали успішними бізнес-леді. Вони надаватимуть практичні поради та консультації. За підсумками навчання, кожна учасниця запропонує свою бізнес-ідею. Найкращі будуть преміювані закупівлею мінімально необхідного обладнання. Крім допомоги жінкам-переселенкам, організатори вбачають і власну мету. Ціль цієї програми – это сплещение немецких гражданских обществ с гражданскими обществами стран, так называемых восточное партнерство. И, может быть, через 2-2,5 месяца мы можем какие-то делать первые прогнозы после того, как они начнут работать со своими коллегами, более опытными предпринимательницами. Поэтому сказать о том, какого типа эти проекты, мы можем, наверное, только к ноябрю. Но я ожидаю разную тематику, разные отрасли и интересные социально значимые идеи для Украины. Організатори вважають, економічно незалежні, впевнені в собі жінки – запорука економічно незалежної, сильної країни. Яна Степаненко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».